Вчора, 3 травня, прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон вперше в історії виступив із онлайн-промовою у Верховній Раді України. Він став першим світовим лідером, який звернувся в такому форматі до українських депутатів від початку російського вторгнення в Україну. Виступ Джонсона в нашому парламенті став кроком у відповідь на звернення Володимира Зеленського до Палати громад, яку у британських ЗМІ згодом назвали історичною промовою. Борис Джонсон вперше відвідав Київ 9 квітня, а у своїй промові перед українськими депутатами заявив про новий пакет оборонної військової допомоги Україні від уряду Великої Британії. Частина обладнання вирушить в Україну вже найближчими тижнями. Це і засоби радіоелектронної боротьби, і протибатарейна радіолокаційна система, генератори перешкод GPS, тисячі приладів нічного бачення, спеціальні системи для важких вантажів, призначені для логістичної підтримки українських сил. Партія нових спеціалізованих автомобілів Toyota Land Cruiser для захисту цивільних осіб на сході України та евакуації мирних жителів із прифронтових районів у відповідь на запит українського уряду. Звернення британського прем'єра до українських депутатів прозвучало на тлі нового заклику підтримки Лондона, адже нещодавно, 29 квітня, свою роботу у Києві відновило посольство Великої Британії. Під час свого виступу перед Верховною Радою прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон оголосив про новий пакет військової допомоги та висловив віру у перемогу України у війні з Росією. Ближчими тижнями ми надішлемо вам Grimstone, це протикорабельні ракети, ракетні системи і також панцирні машини, щоб евакуювати людей із захоплених територій і загрожених ділянок. Джонсон також анонсував новий пакет військової допомоги для України. Ми маємо новий пакет підтримки 300 мільйонів фунтів. Радари, щоб визначати, де перебуває артилерія, що націляється на ваші міста, дрони, щоб підсилити вашу піхоту і ваші наступальні сили для того, щоб разом з іншими вашими друзями постачити вас зброю, дати вам гуманітарну допомогу, щоб ми могли осягнути наших цілів, щоб зміцнити Україну такою мірою, щоб ніхто ніколи не насмілився зазіхати на неї. Промову Джонсона у парламенті разом з депутатами особисто слухав президент України Володимир Зеленський, після чого він подякував прем'єру Британії в окремій промові з трибуни Ради. Нагадаємо, Зеленський вперше від початку вторгнення Російської Федерації в Україну з'явився у парламенті. І сьогодні і я, і наш парламент, і весь український народ може сказати одне: ми дякуємо Британії, дякуємо друзям. Окрім виступів прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона та президента України Володимира Зеленського, депутатами було розглянуто та прийнято 12 з 24 запланованих законопроєктів. Про основні з них повідомляє на своїй сторінці у соціальних мережах нардеп від фракції «Рідне Закарпаття» Валерій Лунченко. Це і закон про приєднання України до Конвенції про транскордонний вплив промислових аварій, постанова з нагоди 77-ї річниці перемоги над нацизмом та про неприпустимість присвоєння Російською Федерацією перемоги над нацизмом. Постанова звернення Верховної Ради України до Палати представників та Сенату Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо визнання Російської Федерації державою-спонсором тероризму. Закони про допуск роботи Міжнародного кримінального суду в Україну, про надання особам, які постраждали від війни, право на безоплатну правову допомогу, про розширення можливостей ТРО для виконання завдань в районах бойових дій, про запровадження адміністративної відповідальності за образу поліцейських, військовослужбовців, прикордонників при виконанні ними своїх службових обов'язків, про підвищення ефективності організації роботи постачальників електронних комунікаційних мереж в умовах воєнного стану, про обмеження обігу в Україні лікарських засобів, виробництво яких хоча б частково розташовано на території Російської Федерації або ж Республіки Білорусь, про прискорення процедур оренди для розміщення підприємств оборонно-промислового комплексу, а також закон про заборону діяльності проросійських партій. Депутати від фракції «Рідне Закарпаття» продовжують плідну роботу задля нашої спільної перемоги над ворогом і незабаром зберуться для прийняття другої запланованої половини проєктів.